Отцом и Флеемием Иудейским, Задним Ирода Царя, мудрецы пришли в Иерусалим с исходу и испытали, где Царь Иудейский еще народился. Бо мы бачили его зорю на сході и пришли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним, зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком, і ти, Вифлеєм, земле Юди, нічим не менше, ніж містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши кількома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи, ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари, золото, лада і миро, і попередні в сні не завертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій. Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. Christos Rishnayan Shem.